Концерт. Ця акція в Тернополі буде проходити в формі благодійного концерту. Ми будемо починати в 18:00. Буде починати відкривати його хор Зоринка. Далі будуть виступати гурти Фіра, Guns Live Band та Тарас Мельник і The Cry. На площі будуть стояти столи, з якими будуть сидіти волонтери і власне збирати підписи єдності від наших громадян. Також будуть приймати оці подарунки для бійців АТО. Будуть стояти скриньки для збору коштів. І в 18:30 будемо запалювати герб. В 19:00 герб буде гімн України буде співати Тарас Мельник і хор Зоринка. Ось так. Також хочу додати, що все це буде озвучено обичномовцями, тобто буде координація проєкту. Це не буде, грубо кажучи, стадо зібрати. Все буде координовано. Якщо будуть якісь запитання, наші волонтери будуть підготовлені, будь-які запитання, які будуть тільки цікавити наших громадян, надамо будь-яку інформацію. Дуже також попросили тернополяни, щоб ми прийшли з власними свічками, бо ми хочемо зробити великий герб, щоб це мало відповідний вигляд. Так як ми на громадських засадах, зрозуміло, що фінансування в нас немає. У нас буде резерв власних свічок, але було б дуже добре, якби тернополяни прийшли з своїми свічками.